У 8-річного Кирила обгоріла третина тіла. На лікарняному ліжку він опинився після гри зі старшими підлітками, розповідає мати хлопчика. За словами жінки, діти знайшли пляшку із займистою сумішю та шмати поролону. І з цими речами видерлися на дах 9-поверхівки. Додому Кирило повернувся із глибокими опіками. Мені розказали, що дитина прибіжав во двор без футболочки, обожжений. Я вважаю, що це було спеціально зроблено. За слов Кирила, це було спеціально зроблено. Я в шокі просто. Це не діти, це ізверги просто. Нині за життя школяра борються дніпровські лікарі. Йому вже зробили 2 операції з видалення частин обгорілої шкіри. Загроза для життя, звісно, лишається. Дуже велика площа опіків, дуже велика складність хворого. Вихід на дах 9-поверхівки, де гралися діти, нині зачинений на замок. Про інцидент, який стався з хлопчиком, сусіди чули, але не бачили. Дітей, які образили малого, у дворі немає. Чи якусь жидкість, чи бензин, чи що. Чи сам облився, чи грались, я чесно. Обично там закрито. Як вони попали? На мене загадку, бігали вони по стояку, я навіть не придала цьому значення. За фактом завдання тілесних ушкоджень поліція розпочала кримінальне провадження. Розглядають 2 версії – як навмисний підпал, так і нещасний випадок. Вони старші і вони нам надають свідчення, що це сталося ненавмисно. Хлопчик маленький тримав у руках фрагмент з дивану, який знаходився на смітнику. Вони вирвали кусок поролону, вони його змочили у цій легкозаймистій суміші. І одежа хлопчика була у цій речовині, і тому вогонь перекинувся на постраждалого. Поки поліція встановлює усі обставини події, волонтери збирають кошти на лікування Кирила. За 5 діб у реанімації пішло вже понад 25 тисяч гривень. В матері хлопця таких грошей немає. У лікарні Кирилу доведеться пробути щонайменше 2 місяці. Наталія Світлова, Олександр Пронський, Дніпро, 5 канал.